Ізраїль замовив нову партію бронеавтомобілів ЙоТЛ у американської компанії Defense для посилення своїх сухопутних сил у секторі гази. Офіційна інформація компанії свідчить про те, що Ізраїль придбає 75 тактичних легких броньовиків через програму військових продажів США. Бронювання цих автомобілів забезпечує відмінний балістичний захист, спроектований для збереження життя солдат, особливо у міських бойових умовах. Повністю модульна конструкція JLTV дозволяє використовувати ці транспортні засоби для різних завдань, включаючи перевезення особового складу та логістичні операції. Після розпочатку операції проти терористичного угруповання у секторі гази та мобілізації резервів, потреба в ефективному транспорті для бойових дій в міських умовах стала нагальною для сил оборони Ізраїлю. Наразі у сухопутних військах Ізраїлю обмежений запас спеціалізованих бронеавтомобілів, які можуть витримувати підриви мін та опір вогнепальної зброї. За дорученням департаменту оборони США, контрактне командування армії уклало угоду за Дефенс» на постачання додаткових бронемашин ТВ» на суму 160 мільйонів доларів.